Працівники шляхово-експлуатаційного управління латають ями на вулиці Степана Бандери у Рівному. На час війни уряд обмежив фінансування капітальних видатків, тому поки комунальники можуть здійснювати лише поточний картовий ремонт найбільш пошкоджених ділянок дорожнього полотна. Одночасно роботи тривають тут, а також на вулиці Хвильового та у сусідньому із Рівнем Квасилові. Від початку війни таким чином комунальники вже відремонтували 12 вулиць. Ми виконали поточний ремонт вулиць, це такі як вулиця Макарова, генерала Безручка, Власа Самчука. Зробили кільце, Луцьке кільце виїзд, зробили кільце на вулиці Корчатова, зробили, недавно закінчили ремонт вулиці Марка Вовчка. Це приблизно десь сума до 12 мільйонів гривень виконано. Загалом, згідно з даними міськшеу, ремонту потребують 80 вулиць обласного центру. З понеділка комунальники продовжують латати ями на Степана Бандери, а також на вулиці Відінській. Побачимо, яка буде погода, приступимо до вулиці Соборної. Там є такий невеличкий ремонт від кооперативного техніку і донизу. Роботи в нас вистачає, ми зараз працюємо 3 бригадами щоденно. Роман Свирида, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.